Ну, прості і дякую. Люди, да. Прості люди. І дякую за те, що ми тут і проводимо цю акцію. Бо вони, на жаль, розчарувалися в роботі СБУ, в роботі різних наших структур, що повинні відпрацьовувати всі ці речі. Вони їм повідомляють, дають інформацію і не бачать ніякої реакції. Ми з вами всі є надія нашої країни. 100%. Тому милості просим, хлопці. Завжди раді вас бачити. Да, чай, время чай. У нас чай багато, виходить. Зруйноване житло на окупованій території, винес суд рішення, що за рахунок держбюджету компенсувати розрушене житло. Розумієте, от наша вимога ще є визнати ці території окупованими. Коли вони визнані будуть окупованими територіями, за них відповідає, за все це, що зруйновано там, відповідає окупант, країна-окупант, яка буде виплачувати. А якщо ми не визнаємо, що країна-окупант там є, то відповідальність за тих людей, які там живуть, і зруйноване житло лягає на нашу державу. А якщо нашу державу суди, реально суд був правий, що виніс 6 мільйонів компенсацій для людини, яка втратила житло. Так немає, країна наша не визнала, що країна-окупант там діє. Це терористична операція, а якщо житло зруйноване в антитерористичній операції, значить компенсувати повинна Україна. Я зараз наведу приклад з місцевою залізною дорогою, директор якої, до речі, був тут. Так от, залізна дорога, та, що знаходиться на окупованій території, ремонтується мастерами і за рахунок України. Звідси виїжджають працівники і їдуть туди ремонтувати. І плюс тарифи, вони безкоштовно там доганяються електричний газ. А рушать, порушують, все це вони. Так, да, ви, напевно, вже чули, що нас не просто прості люди підтримують. Нардеп у нас, виходить, Семенченко, Парасюк і інші. Соболєв, ну, чим більше будете приходити, спілкуватися, ви їх побачите, зможете задати свої питання. До речі, для місцевого населення теж повинно бути зрозуміло, що якщо така кількість нардепів є тут присутніми, то з своїми проблемами вони теж можуть приходити до них і сповіщати. У всякому випадку вони тут є на місці, є до кого звернутися, є до кого, є кому сказати про свої проблеми для того, щоб вони їх освітлювали. Так що, хлопці, до праці всі разом. І чим більше приєднатися буде, тим краще. І нардепів, і звичайних людей. Да, приходьте завтра, коли завтра прийдуть люди там мітинг. Я не знаю, чесно говоря, во сколько вони прийдуть. Ну, я думаю, що у нас є приблизительний орієнтир, от як приходили железнодорожники. Я думаю, десь к часам 12 нужно бути вже собраною групою всім. Потому що ж, люди сойдуться на роботу в 8 часов, поки їх всіх проагітирують, соберуть, організують, заставлять сюди вийти. Їх же заставляють, я об этом более чем уверен, що большинство людей, которые здесь подневольные и работают на каких-то предприятиях, кстати, насколько я знаю, тут работает совсем чуть-чуть предприятий, пару карьеров и один завод, да. Их просто на им, я уверен, что им просто угрожают. Пришли и сказали: так, если завтра не выйдете, не будете кричать и ругаться, значит, зарплаты вам не видать. Все, до свидания. Ну, может, не обов'язково, что там погрожують. Просто мы, ну, сказали, да, хочем підкреслити, максимально відкриті. На будь-які питання ви зможете почути, ми не ховаємося. Так, ми відкриті для спілкування. Більше того, ми відкриті для діалогу. Ми його повинні знаходити. І якщо в нас є загальна проблема, якщо якимось чином ми там містянам міста Бахмута доставляємо якісь незручності, то треба прийти і разом ці незручності розглянути, яким чином їх можна вирішити, яке можна знайти рішення цього питання. Тим паче, що в нас є пропозиції. Якщо є незручності якісь, то ми можемо так разом їх вирішити. У нас просто досвід є вже з Майдану, вже по всім містам, там і Вінниці, Кривий Ріг, там сьогодні Бахмут. Так що, брати, завжди раді. Все, до роботи, хлопці.